Я до останнього моменту не міг собі уявити, що насправді таке станеться, що таке божевілля може потрапитися, і досі важко повірити. Водночас це так дивно, коли я сам 19 лютого полетів з Києва до Відня, я вже дивився на свій Київ такими очима і в такому настрої, що все ж таки очікував якесь неймовірне зло, може, і цю війну. Вперше тоді я ніяк не балакав з таксистом, ані слова не казав. А коли ми приїхали до литовища, я йому тиснув руку і побажав йому, нам, мирного неба. Яке ми знову матимемо, я переконаний, в Соборній Україні. Бо весь дальший розвиток нас здивував. Ця сила, ця хоробрість українців, українок вражає. При цьому не тільки нас, українців, але й весь світ вражений такою силою, такою мужністю, такою хоробрістю, і весь світ молиться за Україну.